не річка, а справжня клоака. Зараз Хмельницьке водосховище перетворилося на цвинтар для мертвої риби. То вона дохне через те, що жарко, виважає? Ні, ці водорості, вони мішають. Через те, що погано стікає вода. Вода менше, впала уровень води, і вона не стікає. Вона не проточна, виходить. Попри каламуть, сморід та духлину, відпочивальників і на пляжі, і з боку набережної чимало. Любитель плавання пан Іван вважає, водосховище забруднило якесь підприємство. Коли цвіте вода, воно від цього не дохне. Дохне від того, що якусь гадость зливають. А от фанат рибної ловлі пан Василь і нині не розлучається з вудкою. Цього дня зловив вже 5 рибин і випустив назад у воду. Утім, каже, ніколи раніше у Південному Бузі не бачив стільки духлини. Клює що саме? А все, і плотва, і от окуня поймав недавно був. Ну я їх випускаю всіх. Знаєте, жива природа все-таки, а внукам треба щось оставити. Що? А ви бачили мертву рибу? Да, і много. І от рядом тут со мною плавала. От зараз ребята на лодці, вон мальки, вон видите, плавають мальки. Ще близько тижня тому проби у воді в районі Хмельницького міського пляжу вчергове дослідили у місцевому лабораторному центрі Держсанепідслужби. За висновками тамтешніх фахівців, бактеріологічні показники тоді були у межах норми. Утім, ситуація змінилася, зазначають екологи, які зараз теж долучилися до досліджень. Вміст кисню становив 2,8 мг на дециметр кубічних при нормі 4 мг на дециметр кубічних, що є нижчі норми і може спричиняти загибель водних живих ресурсів. Є показник хімічного споживання кисню, який становить 80 мг на дециметр кубічних при нормативі 30 мг на дециметр кубічних. До цього могло призвести, як і зазначене мною, гниття водорослей, так і ймовірно наявність забруднюючих речовин. А причиною їх надходження могли бути як і потрапляння госпобутових стоків, так і потрапляння інших якихось там стоків від підприємств. Масовою загибель риби наразі не вважають. Називати ж, напевно, підприємство забрудника поки ще зарано. Є лише підозри. Воду у Бузі зіпсувала установа за межами Хмельницького. Допоки ж річку від мертвої риби чистити, ймовірно, не збираються. Мабуть, чекають, поки духлину з'їдять птахи. Світлана Русіна, Максим Захарченко. Для інформаційного випуску.